17 на годиннику в ефірі ЮА Поділля, випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. 5 нових тролейбусів протестували сьогодні в Хмельницькому. Відтепер вони курсуватимуть вулицями міста. Про це повідомив директор комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, нові тролейбуси можуть працювати автономно до 5 кілометрів і будуть зручнішими за старіші аналоги. Більше дивіться далі у сюжеті. Сьогодні тролейбуси вперше тестують на маршрутах Хмельницького. Юрій Ярошенко працює водієм тролейбуса 24 роки. Сьогодні випробував новий транспорт в дії. Ну, є нове. Комфорт для пасажирів, комфорт для водія. І пасажирам легше, не гуде, не б'ється. Обслуговування теж краще. Нові тролейбуси курсуватимуть на всіх маршрутах Хмельницького, каже директор комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Марка даного тролейбуса «Богдан Т-70-117», рік виготовлення 2019, тому що вони буквально з конвеєра приходили до нас. Я особисто був на заводі, бачив, як іде ця зборка, тобто нічого, підміни ніякої не було. І, звичайно, тролейбуси будуть курсувати на всіх маршрутах. Зараз Хмельницьким курсує 77 тролейбусів. Аби повністю оновити автопарк електротрансу, потрібно замінити ще 50 тролейбусів, додає Віктор Паламарчук. Якщо врахувати сьогоднішні 5 тролейбусів, то ми маємо 35% оновлення рухомого складу від того кількості, яка сьогодні виїжджає на місто на маршрути. Головний інженер електротрансу Олексій Ковтун каже, нові тролейбуси економніші та зручніші в експлуатації, ніж старіші аналоги. Він низенький, що зручно для, скажімо так, пасажирів похилого віку, для людей з обмеженими можливостями існує пандус. Ну, зі старими зразками, тими ще радянськими, скажімо так, він, звичайно, набагато економніший в плані того, що на ньому вже стоїть керування, якби споживання енергії, керується електронікою. Закуплені тролейбуси можуть працювати автономно до 5 кілометрів, каже Віктор Паламарчук. Один такий коштував міському бюджету 6,2 мільйони гривень. Наступні 5 тролейбусів, на які очікують в електротрансі, будуть на автономному ходу до 20 кілометрів. Слідуюча партія 5 на автономному ходу прийде середина жовтня, третя декада жовтня. Андрій Гуменний, Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Сьогодні представили нового керівника головного управління Нацполіції Хмельниччини. Ним став Анатолій Щадило. Його представив колективу заступник голови Нацполіції України Ігор Клименко. Новий керівник правоохоронців Хмельниччини родом з Дунаєвецького району. Працював у правоохоронних органах у Києві. Наказом 10.19 по особовому складу від 11 вересня полковника поліції Щадило Анатолія Антоновича призначив начальник головного національної поліції Хмельницької області, який працював радником голови департаменту забезпечення діяльності голови національної поліції України. На Хмельниччині я народився, виріс, навчався. Тут мої коріння, тому це для мене, напевне, подвійна відповідальність. Основна теза, мабуть, це захист людей, їхніх прав та свобод. Це, в першу чергу, захист життя і здоров'я людей. Це протидія злочинності. Забезпечення громадського порядку, суспільних державних інтересів, це продовження тих розпочатих реформ, повернення, напевне, довіри суспільства до поліції. Із показу документальної стрічки «Підйом та падіння коричневого буфало» американського режисера розпочався другий день міжнародного кінофестивалю «Бруківка» в Кам'янці-Подільському. Також сьогодні продемонструють ще дві стрічки від американських режисерів та одну французьку. Під час кінофестивалю глядачам представлять фільми й українських режисерів. Про те, як розпочався третій міжнародний фестиваль «Бруківка», коротко далі у сюжеті. Перший фестивальний день розпочався із прес-конференції. Співорганізаторка мистецького заходу Тетяна Сметанюк розповіла, кількість учасників з кожним роком збільшується. 17-й рік показав, що українське кіно існує, 18-й – те, що його багато, а 19-й – що шалена конкуренція, якщо ви не встигаєте, ну, ви не встигаєте за процесом, за тенденціями, за тими учасниками, які є. Учасників їх справді багато. Якщо ми починали, до нас приїжджали там делегації, здається, було 35 учасників перша
кінофестивалю «Бруківка». Зараз я вам не можу сказати, яка кількість, тому що їх вже перевалило за сотні. Програмний директор та організатор кінофестивалю «Бруківка» Андрій Заєць каже, цьогоріч у рамках фестивалю продемонструють стрічки іноземного виробництва, а також від українських режисерів. Ми хочемо показати, як найбільше отримати глядачів і показати їм, що українське кіно гарне і потрібно на нього ходити і підтримувати. Цього року до нас завітають режисери з Франції, з Америки і Німеччини. Адже всі настільки хочуть подивитися, як саме виглядає кінофестиваль «Бруківка». І дуже багато режисерів вирішили сюди приїхати, так як в цю суботу – День українського кіно. Ми запросили до журі блогерів, щоб не просто зробити там кінокритиків там і почесних членів журі, а щоб була різна аудиторія, яка дивиться, оцінює кіно і близька до глядача, і щоб вони оцінили ці фільми. Це фрагмент українського кіно «Людина з табуретом» – фільм відкриття фестивалю. Його режисер Ярослав Попов каже, стрічку створив, аби викликати у глядача почуття любові. Не йдеться про любов до всіх, до кожного на планеті, але про любов до тих, хто нас оточує, до друзів, до рідних, до близьких, щоб бути з ними уважним, ділитися теплом, надавати підтримку. Третій міжнародний фестиваль «Бруківка» триватиме до 15 вересня. Нагадаю, суспільний мовник ЮА «Поділля» – генеральний медіапартнер мистецького заходу. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Літературний фестиваль «Слово єднає» 2019 четвертий відбудеться в обласному центрі, розповідає директор Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи Тамара Козицька. За її словами, цього року фестиваль буде масштабнішим, ніж попередні роки. Будуть залучені різні локації міста. Фестиваль приурочений до Дня міста Хмельницького. В ці дні збираються літератори нашого міста, області, для того, щоб показати свої нові твори, для того, щоб запросити гостей. Відбудеться кластер літературних новинок за програмою «Читай українську». Цілий день, щогодини будуть мінятися автори, які цього року видали свої нові книги. Літературний фестиваль триватиме з 16 до 28 вересня. Одній з родзинок фестивалю буде зустріч з українським письменником Мирославом Личинцем. Також ми презентуємо на цьому фестивалі українську каліграфію. Це Василь Чебанок, він цього року отримав премію імені Тараса Шевченка. За цю каліграфію приїдуть представники, його представники з міста Києва. І ми проведемо майстер-клас цієї каліграфії, покажемо, як вона створювалась. Тобто можна буде спробувати. Об'єднаємо і видавців, і художників, і літераторів, і читачів. Багато буде уваги приділено дітям. Говорили про гендерну рівність на презентації виставки «Жінки. Рівність. Політика» сьогодні в Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Вона відбувається в рамках мистецької ініціативи «Gallery on the Go» від Американського дому в Києві. Завідуюча відділу літератури іноземними мовами Валентина Шакінева розповіла, в експозиції представлено 20 робіт. Представлені роботи, які були учасниками, були представлені в конкурсі, міжнародному конкурсі «Стоп цензурі. Громадяни за вільні країни». Це міжнародний конкурс, який проводився за підтримки ООН в Україні. Ця виставка привертає, ну, вже своєю тематикою увагу до гендерного питання в Україні, до питання становища жінок в світі, до їх виборчих прав і все з цим пов'язане. Наша виставка буде демонструватись в нашому залі до кінця вересня. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 19:00. Побачимось!